Тим часом Чорноморець вже поступово готується до старту в першій лізі. Як повідомили у клубі, на тренувальні збори до Туреччини команда цим літом не відправиться. Футболісти вийдуть з відпустки наприкінці червня та розпочнуть тренування з 1 липня. Головний тренер Одеситів, болгарин Ангел Червенков поки що залишається в клубі. Він прагне зберегти основний кістяк команди та планує посилити декілька позицій. Про розставання з Вільхамсоном, Морозенком та Міщенком у клубі ще офіційно не заявляли.